Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 90-й тиждень великої кривавої війни, яку російський окупант і агресор веде на українській землі. Останній тиждень був позначений небувалою ескалацією інтенсивності військових дій на лінії фронту. Епіцентром цього протистояння є наша багатостраждальна Авдіївка, довкола якої ворог чинить так звані м'ясні атаки, прямо закидуючи тілами своїх солдат позиції українського війська. Це варварство справді жахає кожного, хто хоч трошки розуміється на військовому мистецтві. Ця військова ескалація позначилася і на інших ділянках фронту чи вимірах протистояння. Ми були просто зворушені і вражені великою трагедією в окупованому місті Волноваха, де 30 жовтня озброєні військові злочинці, росіяни, вбили цілу родину з 9 осіб, родину Капканець, двоє малих дітей було вночі невинно розстріляно у їхньому дитячому ліжечку. А ніч на 1 листопада позначилася найбільшою за рік інтенсивністю обстрілів і атак на мирні міста і села України. Нікополь і Очаків, Кременчук і Одеса. Наші міста, наші села невпинно є жертвою російських атак із неба. Особливо хочу поспівчувати, висловити нашу молитовну солідарність нашому мужньому військовому капеланові, отцю Віктору Здебу. Його рідний син, офіцер українського війська, цього тижня помер в київському госпіталі від отриманих на фронті поранень. Серед болю, крові, вогню і сліз ми вкотре хочемо сказати до цілого світу: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Генеральний секретар католицької міграційної комісії відвідав Тернопіль. До Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви із душпастерським візитом завітав монсеньор Роберто Віттіло. Офіційна зустріч із архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівським Василем Семенюком відбувалася в приміщенні курії архієпархії. Митрополит подякував монсеньорові за цінну підтримку різних проєктів архієпархії щодо вимушено переміщених осіб у Марійському духовному центрі «Зарваниця», спрямованих на їхнє ментальне та фізичне оздоровлення, а також проєкту «Невидимі рани війни», що діє при Архікатедральному соборі Тернополя. У Ватикані запевнили, що підтримують українську формулу миру. Про це запевнив державний секретар Святого Престолу П'єтро Паролін у відеозверненні з учасниками наради, присвяченої формулі миру президента Зеленського, що відбувалась на Мальті. П'єтро Паролін запевнив підтримку у вирішенні гуманітарних питань та готовність продовжувати зусилля, спрямовані на полегшення страждань українського народу та повернення полонених і викрадених дітей в Україну. Екоактивна молодь долучилась до формаційної програми від Комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді. Дати речам нове життя, захищаючи тих, хто боронить наше життя. Це чергова формаційна програма проєкту «Спожити» від Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви для екоактивістів. Захід відбувався в Марійському духовному центрі «Зарваниця». Учасники зустрічі глибше пізнавали питання екології, ділилися ідеями винаходів і плели зимові маскувальні сітки для Збройних сил України. Глава Української греко-католицької церкви зустрівся із прем'єр-міністркою Італії Джорджією Мелоні. Подія відбулась у Палаццо Кіджі у Римі. Сторони говорили про підтримку України та подолання травм війни. Блаженніший Святослав подякував Джорджі Мелоні за підтримку України та гуманітарну допомогу, яку Італія надає українським біженцям не тільки у своїй країні, а й вимушено переселеним особам в Україні.
Російські війська поцілили в автобазу у Херсоні. Там вщент знищені склади і пошкоджені автівки. Постраждали двоє працівників – 34-річний водій та 58-річний двірник. Росіяни вбили цілу родину в окупованій Волновасі. Про вбивство 9 цивільних, серед яких двоє дітей, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Вбивство родини сталося 27 жовтня. До їхнього будинку прийшли ймовірно озброєні чеченці. Вони вимагали, щоб родина звільнила будинок для одного з підрозділів російської армії. Отримавши відмову, вони повернулися вночі і вбили усіх. Вбивство підтвердила й російська сторона, винних нібито затримали. Українська греко-католицька церква придбала ще одну карету швидкої для захисників. Автомобіль доправили з Естонії. Кошти зібрали вірні Української греко-католицької церкви і Римо-католицької церкви. Авто освятили в дворі собору святих апостолів Петра та Павла в Талліні. Машину швидкої допомоги доправили до Ірпінського військового шпиталю, що знаходиться в Київській області. Це вже 28-й автомобіль, який УГКЦ в Естонії відправляє в Україну. Найближчим часом Українська греко-католицька церква планує відправити в Україну термобілизну для військових та медиків. У селі Станіслав, що на Херсонщині, за ніч було 40 прильотів. Згинула літня жінка. Обстріли пошкодили приватні будинки, амбулаторію та ліцей. Користуючись цієї нагоди, я хотів би особливо подякувати очільникам державного секретаріату апостольської столиці, особисто його еміненції кардиналу Паролінові за те, що апостольська столиця висловила свою підтримку формулі миру, яку Україна намагається запропонувати міжнародному співтовариству. 28-29 жовтня на острові Мальта відбувся черговий міжнародний саміт щодо способу, як зупинити війну в Україну. І апостольська столиця стала по стороні українського народу, висловила готовність втілювати в життя цю формулу миру, яку Україна сьогодні пропонує цілому світові. Теж, користуючись із свого побуту в Італії, я мав нагоду відвідати місто Болонію, де мав можливість разом з його еміненцією, архієпископом, кардиналом Болонії Матео Дзуппі знову роздумати над тим, як рятувати українських дітей з російської неволі. Його еміненція, як особливий посланець Тішого Отця, справді намагається все зробити для того, щоб порятувати полонених українських цивільних, визволити українських дітей із російської неволі, шукати різних способів, як зупинити війну. Цього тижня ми спогадували день відходу до вічності нашого великого праведного митрополита Андрея Шептицького. Якраз він, можливо, особливо сьогодні промовляє до сердець України. В далекому 1942 році, у розпал Другої світової війни, він написав славне послання «Не убий». І там каже: «Світ загибає від браку любові. Світ гине з людської ненависті». Ми сьогодні просимо: «Господи, пошли нам Твою любов. Навчи нас, християн України, любити. Любити Тебе, нашого Бога, Творця і Спасителя. Любити людину в обставинах темряви війни. Боже, зупини війну. Боже, благослови наше українське військо на захист нашої батьківщини. Боже, благослови нашу батьківщину Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.